На завершення нашого заходу до слова запрошуємо старосту села Сянки Людмилу Степанівну. Слава Ісусу Христу! Шановні запрошені, всечесні отці і також усі присутні гості нашого сьогоднішнього дійства. Вперше 108 років тому пролилася українська кров за Україну. Пролилася кров перших українських вояків новітньої України. Не за кого іншого і не за що інше, а тільки і єдино за Україну. Події сторічної давності тісно переплітаються з подіями сьогодення. Скільки пролито сліз української крові, скільки загинуло воїнів, мирних жителів. Проведення таких заходів, як сьогодні, це пам'ять про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. Це дні, коли на карті світу з'явилася незалежна держава Україна із своїми державними символами. Зараз Україну як незалежну державу знає весь світ. Та доля склалася так, що на плечі нашого покоління впало тяжке випробування – відстояти власну, віками омріяну незалежність. Російський агресор згуртував українську націю, об'єднавши всіх нас єдиною метою – відстояти мир на своїй батьківщині. Сьогодні ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, котрі вірили у незгасну зорю України, наближали її незалежність тими, хто сьогодні, не шкодуючи життя, захищає її від агресора. Дорогі друзі, сьогодні нас відвідали отці так численно. Сьогодні присутні наші колективи Боринської селищної ради, які в своїх піснях озвучували усю практичну історію і життя українського народу. Тож бажаємо їм, нехай вони і надалі прославляють українською піснею нашу українську державу. Бажаємо всім вам і вашим рідним, бажаю всім присутнім спокою, злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Нехай ваші серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, прагненням доєднання та розуміння, адже джерело віри, надії і любові до України буде невичерпним. Бажаю всім міцного здоров'я і многая благая літа нашим учасникам і всім нам. Многая літа, літа, многая літа. Слава Україні! На цьому наш захід закінчено. Щиро дякую всім за увагу. Слава Україні!